присутні. Сьогодні в роботній сесії приймають участь традиційно представник від виконавчої влади районної державної адміністрації Ірина Валеріївна Антонюк. І я бачу, що є присутня сьогодні жителька нашого міста Моргоч Орисі Михайлівна, вибачайте. Інших бажаючих журналісти наші, вибачайте, шановні, газета «Україна життя». В новому форматі. Що? В новому форматі. Так, в новому форматі, з новими, кажуть, можливостями, з новим баченням роботи. І на сесію я запросив Анну Васильівну, нашу колишню працівницю Грошеніну, оскільки багато питань, які є в порядку денному, так чи інакше, Анна Васильівна в минулий час її готувала, і сьогодні вона скоріше як консультант, а не доповідач, буде присутня у нас. Якщо будуть якісь питання, то вона, як ніхто, зможе нам прояснити питання, які раніше, той напрямок, який раніше готувала або займалася Анна Васильівна. Отже, інших присутніх немає. Районна рада у нас сьогодні не представлена. Отже, ми можемо розпочати роботу. Згідно з регламентом роботи міської ради, нам необхідно обрати лічильну комісію в складі 3 депутатів. Сьогодні, враховуючи присутність, пропонується до складу лічильної комісії обрати Гешка Віталія Івановича, Федорова Дмитра Івановича і Рудан Ганну Іванівну. Якщо немає заперечень і самовідводів, то я прошу голосувати. Хто за дану пропозицію? Дякую. Прошу опустити. Проти? Хто? Утримався. Дякую. Приймається одноголосно. Тільки де ми розмістимо нашу лічильну? Ось там, так? Біля Віталія Івановича. Прошу всіх Івановичів і Іванівни. Бо всі сьогодні у лічильній комісії Івановичі і Іванівни. Зайняти місце лічильної комісії. Так, шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи сесії. Порядок денний вам розданий. Так, чи є у нас додаткові питання до тих, які роздані в порядку денному? Питаю перш за все працівників міської ради. Є? Немає. Вже пропоную депутатів. Є зауваження або доповнення? Тоді я, щоб пришвидшити процедуру, пропоную затвердити порядок денний за основу і в цілому, якщо немає заперечень. Немає? Тоді я ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Дякую, прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Буквально позавчора, коли ми на засіданнях комісії розглядали питання порядку денного, ми були в тій же ситуації, що сьогодні, коли зараз я вам скажу, по якому питанню, по 30-му питанню порядку денного, сьогодні присутня Моргоч Орися Михайлівна, вона попросила нас розглянути її питання швидше, для того, щоб вона могла йти, ну, бути вільною. Орися Михайлівна, ви хотіли би і сьогодні розглянути, чи ви дочекаєтесь черги порядку денного? Пошвидше, так? Щоб ми вас могли, як кажуть, ми вас не можемо відпускати, ви є вільна людина, але так кажуть, щоб ми вас могли відпустити, так? Тоді не заперечують депутати? Ні. Не заперечують. Оскільки у нас Орися Михайлівна сьогодні одна з громадян, то я думаю, можна піти на зустріч, і ми нічого не порушуємо, тільки змінимо трошки послідовність розгляду питань. Немає заперечень, тоді я прошу перейти до 30-го питання порядку денного про погодження технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки державної власності для передачі у власність громадянам міста Кіцмань Моргоч Орисі Михайлівні, Моргоч Роману Васильовичу та Моргоч Наталії Васильовні. Землі класифікуються як землі сільськогосподарського призначення, знаходяться за межами нашого міста. Чи є потреба знову питання це пояснювати? Ми позавчора ще раз детальнішим чином, десь біля 30 хвилин, розказували про всі обставини цієї справи. Орися Михайлівна звернулася до нас, вона цілком діє в рамках закону, вона хоче скористатися своїм правом і правом своїх родичів на одноразове, безкоштовну приватизацію
землі з призначенням для ведення особистого селянського господарства. Земельна ділянка виділена одним масивом, знаходиться за межами міста Кіцмань в напрямку села Валєва. Площа земельної ділянки 4,5 гектари землі. І от сім'я, маючи, будучи на сьогоднішній день фермером, обробляючи вже 5 гектарів землі, які знаходяться у даної родини в постійному безстроковому користуванні, тобто в довічному, вони мають бажання. Ще крім цього. Тобто скільки разом? Ви маєте 8 гектарів і 4. А чому? Ну добре, 8 і 4, так? Ну, це люди мають вже на сьогоднішній день і мають бажання ще 4,5 гектари землі отримати від громади міста у власність безкоштовно. Це є право людини. Я згідний з Ларисою Михайлівною, що вона нічого не порушує, ні вона, ні ніщо не робить. Право депутатів і громади, і органу самоврядування, в нашому випадку міської ради, або погодити, або заперечити. Тобто це також наше право. І також ми діємо в рамках наших повноважень. Було багато дискусій, було питання, це розглядалося тричі на сесії, сьогодні втретє розглядається це питання. Які будуть пропозиції? Щоб на чому ми зупинилися на комісії? Підготовлений проєкт рішення. Я перед тим, як зачитаю даний проєкт рішення і ми приступимо до його обговорення, хотів би запитати у депутатів, чи у Ларисі Михайлівні, ви ще щось маєте додати, сказати? Сьогодні є, бачите, яка присутність депутатів. Попередньо я сказала все. Ви сказали все, що мали всі аргументи виправити. Ну, я думаю, що вже нема що обговорювати. Тоді я зачитаю проєкт рішення. Де Петро Миколаївич? Оце ви дали. Ага, зрозуміло. Так, про погодження. Розглянувши... Так. Була пропозиція на позавчора на засіданні комісії підготувати проєкт рішення, в якому ми пропонуємо два варіанти вирішення цього питання, тобто два пункти. Перший пункт – це запропонувати Орисі Михайлівні і членам її родини заключити договір оренди з громадою міста, залучивши до цього розпорядника землі Держземгеокадастр і нас. І, в принципі, ця пропозиція знайшла підтвердження в депутатів. Я маю велику ймовірність і надію, що якщо ви погодитесь на цю пропозицію, то вам будуть від нас надані всі відповідні дозволи і погодження. Хоча кінцеве рішення приймає Земгеокадастр в Чернівцях. Так сталося. Такий закон. І друга пропозиція, якщо ви не погоджуєтесь на першу, ну, не погоджуєтесь, то відмовити вам у погодженні, тобто у вашому клопотанні. Я так розумію. Так ви прийняли рішення. Позавчора. На комісії, да. На комісії таке рішення було? Це рішення комісії. Зрозуміло. Чи є інші пропозиції або доповнення до даного проєкту рішення? Немає? Немає. Я перед тим, як поставити на голосування, звертаюся до Орисі Михайлівні. Михайлівна, з таким, ще не зобов'язаний коментувати рішення ні і думку, ні свою, ні своїх колег. Але прошу вас зрозуміти, ми говорили позавчора про те, що це прецедент, що такого ще не було. Враховуючи обставини, які сьогодні є у вашій сім'ї, що ви не є сім'я, яка обділена, скажімо, увагою громади, і у вас є кілька гектарів землі, які ви користуєтесь на постійній основі і будете користуватись довічно. Тобто ви не є, скажімо, обділена в цьому розумінні сім'я чи родина. Вам є на чому займатися фермерським господарством. Але разом з тим я прошу врахувати і думку депутатів, яку я сьогодні висловлюю, що ми не маємо можливості сьогодні надавати у власність безкоштовно таку кількість землі, якої практично вже не залишилося навколо нашого міста. Ми зобов'язані використовувати земельні ресурси максимально ефективно. І тому просимо вас почати процедуру клопотань щодо відведення цієї ділянки в оренду вашій сім'ї. Так як це є з усіма землями, які є навколо Кіцманя, на які ми впливали протягом останніх років.
Ми нікому не давали землю безкоштовну власність. Тому я прошу нас зрозуміти, що ніхто поганого і навмисного нікому не бажає. І я тоді ставлю питання на голосування. Хто за проєкт рішення, який я озвучив? Запропонувати сім'ї Моргоч укласти договір оренди. І другий варіант, якщо, не буде, якщо вони не погодяться, то у клопотанні саме з таким формулюванням, яким пропонує Лариса Михайлівна, відмовити. Безкоштовно у власність, я маю на увазі. Хто за, прошу голосувати. Дякую, прошу опустити. Лічильна комісія. Ні, тепер... Будь ласка, хто за? Дев'ятнадцять. Хто проти? Нуль. Хто утримався? Один. Скільки? Четверо. Будь ласка, відмітьте, хто утримався, тому що у нас поіменне голосування. А відповідно всі решту... А поіменне це тут є протокол до... Да. Напроти кожного прізвища, хто утримався, поставити, відмітьте, що утримався. Для того, щоб ця інформація сьогодні була в інтернеті. Рішення відповідно прийняте. Лариса Михайлівна, ви все бачили, ви все чули. Питання завершено. Ви можете прийти за рішенням? За 5 днів. Протягом 5 днів ви можете прийти і отримати рішення. Це у вас вже рішення готове. Це проєктне рішення. Ні. У нас рішення не готове. Коли ви зможете буквально? Вівторок зможемо ми підготувати? Давайте підготуємо вівторок. Оскільки завтра вихідний, післязавтра вихідний, тоді вівторок. Так. Якщо ви вважаєте, що наше рішення незаконне, ви маєте всі повноваження звертатись до органів. Ви собі знаєте, яких. До суду, до правоохоронних органів і так далі. Це ваше право. До побачення. Так, переходимо до питання першого порядку денного. Про виконання міського бюджету за 9 місяців 2017 року та внесення змін до міського бюджету на 2017 рік. Інформує Людмила Іванівна Полонюк. Будь ласка. Коротко, як ми домовились, без багатьох цифр, які не тримаються усно в голові, так, щоб ви зрозуміли. Шановні депутати, це вже в нас, як ви знаєте, остання сесія, і тому, так як у нас закінчились 9 місяців, потрібно в процедурі заслухати хід виконання за 9 місяців. І тому прошу послухати коротко, а ви в той час не будете слухати, як почитайте, будь ласка, додаток перший, те, що я вам роздала на руки, і як будуть якісь питання, задайте. Так, дохідна частина міського бюджету за 9 місяців цього року по загальному фонду виконана майже на 103%. При плані 6 мільйонів 900 тисяч 280 гривень поступило 7 мільйонів 81 802 гривень. Перевиконання склало 181 тисячу 522 гривні. Порівняно з минулим роком доходи збільшилися на 943 тисячі 444 гривні. Найбільший відсоток виконання склав по акцизу на пальне – це 219%. Єдиний податок з фізичних осіб – на 138%. Плата за надання інших адмінпослуг – 138%. Єдиний сільськогосподарський податок – 124%. І земельний податок з юридичних осіб – 121%. А далі, як розумієте, вже йде 100, чуть менше 100. Виконання видаткової частини міського бюджету по загальному фонду склало 4 мільйони 587 тисяч 60 гривень або 82% до уточненого плану на звітний період. Якщо дивитися в масштабі 100%, то у нас по видатках склали вони. А саме, благоустрій – 28%, відшкодування різниці в тарифах – 7%, функціонування водопровідного каналізаційного господарства – 1%. І в загальному це склало 36%. Мається на увазі так названий наш благоустрій – оце все. Далі у нас йде отримання органу місцевого самоврядування – 34%. Потім у нас йде спорт – 10%.
Дорожній фонд у нас склав 12%. Інші субвенції, які ми надали за 9 місяців, 4%. Інші видатки 3%. І землеустрій 1%. І якщо це все збити ці відсотки, то в загальному 100. Ви мене зрозуміли. Це по загальному фонду. Тепер коротенько по спеціальному фонду. Спеціальний фонд наш виконаний, дохідна частина на 26%. При плані 500 тисяч поступило тільки 128 500. Це я вже казала неодноразово, в зв'язку з тим, що кошти від продажу землі, то, що планувалося, воно не поступило. Поступило тільки 93 084 гривні. Звідси і потягнуло невиконання. Але видаткова частина за 9 місяців виконана на 67%. Обсяг видатків порівняно з 2016 роком збільшився на 2 мільйони 92 тисячі 334 гривні або на 240%. Це за рахунок того, що в нас було перевиконання, і ми його направляли на капітальні видатки. От скоротенько. Зрозуміло. Все. Тепер я підключусь до доповіді по цьому питанню. Постараюсь говорити так, щоб і наші і депутати, які мають матеріали, і глядачі, і ті, кому цікава робота сесії, зрозуміли. Багато цифр, серед них спробую пояснити, звідки що і куди. Як ви бачите, у таблиці, яка вам роздана, починаючи не перша частина, а от друга, там, де назва видатків і економія по асигнуваннях. Для того, щоб ми так домовились на минулих сесіях, щоб задовільнити клопотання, які надходили протягом останніх місяців до міської ради, нам потрібно було зробити, що ми і робимо, уточнення, де ми суму 325 тисяч, яку ви бачите, вносимо зміни, для того, я прошу такого тиші, я не можу переключати, вносимо зміни для того, щоб мати можливість профінансувати все те, що після слів спрямування асигнувань на. Чому так? Тому що, я вже пояснював, і капітальний ремонт майданчика штучним покриттям, і тротуари, і 25 тисяч – це що? Свято. Свята, які вже до кінця року державних свят вже немає, і місцевих свят, скоріше за все, не буде. Тобто це є та економія і ті роботи, які, скоріше за все, бо листопад ось почнеться, ми не будемо робити. Тому немає потреби переносити ці кошти в наступний рік, а якщо є можливість їх з більшою користю використати, враховуючи всі клопотання, які надходили протягом останніх 3 місяців, ми їх спрямовуємо на ті речі, які йдуть після слів спрямування асигнувань на. Зачитую на що. По кожному з цих пунктів, якщо це стосується допомоги навчальним закладам, або житлово-комунальному господарству, або ну все ж тут є, є відповідні листи і звернення з десятками і сотнями підписами наших громадян. Тобто це не є моя ініціатива чи ініціатива працівників міської ради чи конкретного депутата, бо я так захотів. На все у нас є підтверджуючі документи, листи і звернення наших громадян і виборців. Тому перший пункт 47 тисяч 800 пропонується на житлово нашому ВЖКГ для проведення ремонту під'їздів у 5-поверхових будинках по вулиці Незалежності, згідно клопотань жителів цих будинків. Другий пункт – закупка щеб та послуг автогрейдера. За цей час багато громадян вулиці, цілі вулиці, звертались до нас з проханням підсипати ті чи інші місця, тобто зробити поточний ремонт і спрофілювати вулиці. Детально, кому цікаво з депутатів, і всі ці документи є, і за першої ж потреби, маю на увазі звернення громадян, на які вулиці що йде, все у нас є, щоб не зачитувати зараз, тому я проходжу тільки по назвам. Третє. Проведення заміни огорожі по вулиці Музичній 2. Всі знаєте, де це є. Початок вулиці від вулиці Незалежності. Жителі багатоповерхових будинків просять відгородити їм будинкову територію, ну, для того, щоб був більший порядок, напевно. Так, естетичний вигляд. На це пропонується виділити 20 тисяч гривень. Четвертий. Оплата експертизи, неоплата проектно-кошторисної документації по вулиці Садовій.
Ми все-таки сподіваємося, що якщо не в цьому, то в наступному році, за рахунок коштів, субвенції з Міністерства екології, ми зможемо, або принаймні ті, хто будуть працювати в міській раді, зможуть добитися, щоб профінансували облаштування водопостачання і водовідведення з відновленням асфальтного покриття по вулиці по вулиці Садовій. Для того, щоб претендувати на цей грант, або на цю субвенцію в Києві, потрібно перш за все проектно-кошторисна документація. Інакше навіть ніхто не хоче розглядати. Для цього потрібно потратити кошти. П'яте. Субвенція на комплексну програму сприяння районній адміністрації щодо підтримки нашої обласної державної податкової інспекції на поточні видатки. 10 тисяч гривень. Ми домовилися ще в минулих сесіях, що Державна податкова інспекція перераховує нам кошти, в тому числі і штрафи, за, ну, по їхній роботі. Так, за їхніми перевірками, і вони, відповідно, поповнюючи наш бюджет, просять у нас допомоги на придбання комп'ютерної техніки, на поточні ремонти своїх приміщень. Тобто це є така дружня співпраця, оскільки вони самі не можуть використати штрафи на придбання техніки. Це забороняє бюджетне законодавство. А надавши ці кошти нам, вони від нас просять допомоги. Ми домовились про таку співпрацю. Тому 10 тисяч пропонується на підтримку Державної податкової інспекції. Субвенція... Програма тільки для казначейства. Тільки для казначейства. Абсолютно ідентична програма. Казначейство, яке обслуговує нас, вони також зараз провели ремонт, вони змінюють капітальний ремонт, я б сказав, вони замінили систему отоплення, вони не мають власних коштів, на жаль, як більшість державних структур, тому просять на таких взаємовигідних умовах допомагати нам. Ми довго відтягували це питання і нарешті, ну, я вважаю, що є можливість, ми вважаємо, допомогти, а ви скажіть свою думку. Сьоме питання. Субвенція на друк видання книжки нашої землячки Савченко Ольги Іванівни, яка називається «Чіткомовник для дітей». Ольга Іванівна багато раз протягом останніх років зверталася до нас для того, щоб допомогти їй надрукувати книжку для дітей, яка допомагає, це не просто художня книжка, це не казки, ця книжка допомагає розвиватися дітям, яких є певні потреби, так і називається «Чіткомовник». Книжка підготовлена, і вона, Ольга Іванівна, тільки зараз вишуковує кошти для її видання. Частково бере в районній раді, частково просить нас, як кіцманчанка. Частково пообіцяли їй з її слів в області надати. Тому ми, бачите, сумою посильною нам, 5 тисяч, пропонується допомогти у такій хорошій справі, Ольги Іванівні. Надання субвенцію відділу освіти на компенсацію оплати за харчування дітей. 8-й пункт. Ми рішенням виконкому звільняємо дітей-учасників АТО і, здається, дві сім'ї переселенців, які працюють в нашому місті, від оплати за харчування. Оскільки ці заяви надходять постійно, то, відповідно, нам до кінця року не вистачило цієї суми 9 тисяч, оскільки ми не знали, ну, не могли передбачити, скільки людей звернеться протягом року. 9-й пункт. Надання субвенцію нашому НВК на поточний ремонт музичної зали. В цьому все сказано. Музична зала на другому поверсі. Ще радянський ремонт, радянська підлога 80-х років, стеля і, відповідно, все, що там є. Воно досить застаріле. Я був минулого тижня, я спеціально пройшовся по всіх пунктах, які пропонують нам ДНЗ і НВК, щоб переконатися, чи дійсно є потреба, чи це може почекати. Коли вже садки будуть нашими, і коли вже міська рада об'єднаної громади буде виділяти це як не як субвенцію, а як на, ну, як на свої об'єкти, які належать. Вони і наші, по ідеї. Вони і є наші. Приміщення наші і все наше. Тільки ми сьогодні надали це право фінансувати і районній владі. Сьогодні ж вони просять до нас і звертаються допомогти, оскільки, ну, так складається, що нема в районі лишніх коштів, тільки на захищені статті, світло, газ і зарплати. Все решта – це справа або батьків, або всі очікують допомоги від нас, ну, від міської ради, маємо вас. 30 тисяч – зала НВК. Це не є весь ремонт, це тільки підлогу ми вже допомогли придбати
минулого року, вона зараз є на складі ламінат. Це є тільки стіни частково, це є підвіконники, там Руслана Михайлівна готова доповісти. Тобто з перспективою, що ще, можливо, наступного року ми ще якусь суму виділимо для того, щоб музична зала мала вигляд, як в нас прийнято казати, євроремонту. Поки що просять 30 тисяч. Десятий пункт. Надання субвенції відділу освіти Кіцманського НВК, група «Двіймовочка», молодша група дітей. Я був в цій групі, це є група дітей віком яких? 4 рочки. Тобто дуже маленькі дітки. Вікна ще залишилися від встановлення при здачі експлуатації даної будівлі 85-го року. Вікна випадають практично з рам. При хорошому сквозняку може, як кажуть вихователі і няні, що може втрутити вазон і вази з підвіконня, наскільки протяг великий через ті шпарини. Маленькі діти в незадовільних санітарних умов, ну як незадовільних, можуть бути набагато краще. Ніхто не допустить, звичайно, щоб там було і 10, і 12 градусів, але замінивши вікна, ми будемо мати зовсім інший температурний режим. Всі батьки без винятку звернулись з клопотанням, і це вже не є перший випадок. Ми продовжуємо, ми вже практично скоро завершимо замінювати вікна в навчально-виховному комплексі, особливо, що стосується молодшого віку. Тому там є скільки дверей і вікон, скажіть, будь ласка? 7 вікон і 1 двері. 7 вікон і 1 аварійно-пожежні двері. Дарина Валеріївна знає, тому що вона входить до батьківського комітету НВК, і тому вона в курсі цих питань. Це є велика кількість вікон і ще є вікно з дверима, як аварійний вихід на вулицю. Тому така сума – 60 тисяч. 11 питання. 11 пункт. Надання субвенції відділу освіти на поточний ремонт, заміна вікон. Це ДНЗ. Так? Веселка. Це веселка. Також скільки там вікон? 5 вікон. Там 5. Вони значно більше вікна йдуть. Немає дверей, немає виходу. Тільки вікна. 5 вікон. Так. Надання 12 пункт. ДНЗ. Молодша група номер 1. На придбання обладнання для туалетної кімнати. Що це за обладнання? Маєте на увазі вмивальники і унітази. Батьки плиткою обклали все. А батьки прийняли участь. Так. Оце важливо, щоб батьки приймали участь також у цих таких роботах. Вони не перестають приймати участь. Все правильно. Батькам велика шана і повага. Я не маю, просто я хочу, щоб це чули депутати, що це не просто хтось прийшов з батьків, а давайте. Давайте в міській раді напишемо лист, вони все зроблять, а нам нічого. Батьки здають кошти, а це тільки співфінансування. Ті діти стільки не ходять в садик, скільки ті батьки здають кошти. Я згідний. Діти ті боліють без кінця і краю. Там інші пункти, але я потім скажу, коли буде різне. Зрозуміло. Мені то просять. Вони що ми отримуємо? Ким ну, отримуємо? Ми пізно говорили з завідуючою, вона погодилася, але це вже зрозуміло. Ви будете мати можливість, бажання скажемо. Я думаю, що я не буду. 13 пункт. Класна субвенція придбання меблів для класної аудиторії номер 8 в ЗНЗ. Там, наскільки мені відомо, батьки також зібрали скільки могли, але оскільки меблі ще ті, які залишилися, будемо казати, кілька десятилітньої давності, то дуже багато коштів потрібно. Пропонується 20 тисяч на придбання меблів. Так, разом сума 325 тисяч 38 гривень. Це є та сума, яку ми бачимо у першій частині таблиці, яку ми зекономили з робіт, які вже цього року ми не будемо робити. І останній пункт після слова «разом». Капітальний ремонт вуличного освітлення, встановлення енергоефективних ліхтарів. Це є субвенція з державного бюджету завдяки клопотанню нашого депутата Івана Петровича Рибака. 2 тижні тому вийшла постанова Кабінету міністрів, де за пропозицією Івана Петровича Кабінет міністрів виділив майже 400 тисяч гривень на капітальний ремонт вуличного освітлення в нашому місті. Тобто ми продовжуємо замінювати старі, застарілі натрієві ліхтарі на енергоефективні LED-ліхтарі. Пропозиції щодо де, скільки і як приймаються до Ярослава Миколайовича Гешка, мого заступника, обговорюються з депутатами, це процес відкритий, буде встановлено, визначено де, як і скільки, для того, щоб
вкластися в цю суму. І буквально наступного тижня, може через тиждень, розпочати цей ремонт. Але ми повинні ці кошти прийняти, така формальність. Кабмін надав їх району, район надає їх нам, а ми маємо прийняти. Тобто, ну, я не думаю, що буде у когось думка їх не прийняти. Це є кошти, подаровані нам з державного бюджету. Без перебільшення. Отже, ви бачите загальну суму. 325 з змін до нашого бюджету і 390 з державного бюджету, які нам надійшли, разом 715 тисяч 38 гривень. Які будуть зауваження, зміни і доповнення? Будь ласка, Олег. Доповнення, прохання по НСК Кіцмань. Чемпіонат області з футболу ще триває, дві ігри залишились. Коштів не вистачає. Одну гру я профінансую власним, але хоча б на одну гру це 12 тисяч гривень, прошу. Профінансувати. Да. Вам не вистачає, щоб завершити сезон у чемпіонаті області? За футбол, так. Так. Не вистачає коштів на дві гри. Так. Одну ви фінансуєте за власний кошт, да. А іншу пропонуєте, щоб ми підтримали. Так. На якому місці? Скажіть, на якому ми місці? На четвертому місці. З кількох команд? 10 команд. 10 команд. Ми в цьому році дебютували в чемпіонаті. Так, і були на першому місці 5 перших кіл. Зрозуміло. Ну це спорт. Я для того це веду. Я знаю, на якому ми місці, і знаю, як відбувалися всі ігри, але для того, щоб знали депутати і ті, хто нас дивляться і цікавляться. Що ми дебютували в цьому році, ми вирішили приймати участь не в чемпіонаті району, а в чемпіонаті області, заявити про себе на всю область. Спочатку все йшло дуже добре, ми були на першому місці, ну потім спорт є спорт, м'яч круглий, і чемпіони світу програють. І сьогодні ми, завершуючи друге коло, ми будемо на четвертому місці з 10 команд. Ну, це навіть вище, ніж половина. Які плани на майбутнє? На МСК Кіцмань, на футбол. Що ви будете, як будете ставити питання перед депутатами на формування бюджету на 2018 рік? Чемпіонат району чи чемпіонат області? Списку депутатів. Ні, я маю на увазі, як представник, ви ж маєте відношення до МСК Кіцмань. Так, маю. Я думаю, що ми будемо попитати знову про виділення коштів на фінансування команди наступного року. На чемпіонат області. Зараз зимою буде проходити зимній чемпіонат області, який я буду фінансувати самостійно. І надіюсь, що ми там покажемо кращий результат. Там, до речі, 60 команд початку. Це міниться в укритих приміщеннях, так? Десь чи відкрите. А на штучному покритті? Так. Зрозуміло. Думаю, що якщо вдасться нам зняти президент, не буде ніяких заперечень, щоб фінансувати команду наступну. Давайте хай покаже цей чемпіонат зимовий, наскільки наша команда готова до літнього 18-го року. В всякому разі, це будуть вирішувати депутати наступного скликання, приймаючи бюджет на 2018 рік. Секундочку, вже даю. Яка сума вам пропонується підтримати? 12 тисяч рівно. 12 тисяч гривень на завершення чемпіонату області і участь нашої команди. Будь ласка, які Олег Олександрович сказав конкретну суму. Я просто хочу сказати свою пропозицію. Значить, дуже боліють діти в садочках. Особливо у Золотому Ключику. Я як доктор, ну і бабка, дивлюся на то, ну, робила вже такі розслідування, як Агата Крісті. Думаю, можливо, що ми кладемо все-таки недогляди, знаєте, шарові. Тут нема що скривати, ми всі люди, там Вуйко, там дядько, хто-небудь підійшов. Не в тому причина. Прийшла до мене завідуюча садиком, ми з нею обсуждали ці питання. Я її запитала, коли у вас міняли подушки і одіяла дітям? Оказується, подушки і одіяла дітям міняли давним-давно.